13-й рік поспіль сумівці разом із членами інших громадських організацій вшановують героїв бою під Крутами акцію «Доба». 24 години молодь проводить у камерах колишнього слідчого ізолятора КДБ, де зараз музей політв'язнів у Тернополі. Цьогоріч акцію відвідали 27 людей віком від 9 до 30 років із різних міст України. Протягом цього часу слухають тематичні лекції, дивляться фільми та моляться. 24 години, щоб перебути, щоб задуматися, відчути, долучитися духом до якось пережити частково. Ну, але в більшості це духовно пережити. Камери слідчого ізолятора як місце проведення заходу обрали тому, що у них загинули багато політв'язнів, також від радянських окупантів. Атмосфера в'язниці повинна нагадувати про страшні події, кажуть організатори. Проте без їжі, тепла й ночівлі учасників не залишають. Макарони чи вівсяна каша, чорний або сірий хліб і чай іноді з цукром. Їжу, яку колись давали в'язням, і ту, якою зараз годують учасників акції «Доба», подають її теж тематично у спеціальне віконечко, як колись подавали в'язням. Дехто участь в акції бере вперше, хтось на добі вже бував. На акції я вже вдруге. Дуже цікаво, тепла атмосфера. Хоча люди, коли чують, що це відбувається в слідчому ізоляторі колишньому, вони лякаються і не розуміють, чого від такого очікувати. Але побувавши на такому заході, ти розумієш, що це насправді це цікаво. Щоб ми могли осмислити, що переживали люди 100 років тому, 60-80, які будували нашу державу. Ми не можемо доторкнутися повністю до історії. Чекаю якихось вражень. Це просто, на мою думку, ми вшановуємо пам'ять, так як ми тут проводимо цілу добу, ми тут ночуємо, так якби відчуваємо те, що відчували вони. І це якось так надихає. Традиційно акція триває добу із 10 до 10 ранку. Завершується спільною літургією у тюремній каплиці. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.